Номер 19 Шанель, класична парфода, це в мене вінтажний випуск, і її пудровий фланкер 2011 року. Флакон якраз з перших випусків. Мені не просто описувати улюблені парфуми, власне, класична 19-ка – один з таких. Її створив Хенрі Робер на початку 70-х років в характерному для того періоду стилі. Це прохолодний зелений шипер з традиційним каркасом бергамот, квіти, дубовий мух. Стартує строго, пронизливими стеблами первоцвітів. Розкривається весняною ніжністю нарцисів, землистими ірисами, відлунням білої троянди, на м'якій древномшистій, чуть замшевій базі. Під м'якістю в даному випадку маю на увазі виважений баланс цих запахів, їх органічність, культурність, глибину, до якої щоразу торкаєшся з трепетом та повагою. Для мене це особливий аромат. Він щось більше, ніж приємний чи просто красивий парфум. Він малює в моїй уяві картини-інсайти, переносить кудись в попереднє життя. Особливо дощовою весною. Тож, бути об'єктивною в його описі навряд чи вийде. А от дещо осучаснена пудрова версія, гадаю, значно зрозуміліша загалу, оскільки це вже позбавлено драматичних штрихів, тіней, дуже комфортна і лаконічна квітково-мускусна композиція. На мій нюх тут, в центрі уваги, один з ключових акордів флагмана, та ж впізнавана чисто шанелівська ірисова пудра, але викручена на максимум, майже зведена в культ, і доповнена таким же пухнастим косметично-тілесним мускусом. Жак Пульш вже створив цей аромат, і круто, що при такому фрагментарному прочитанні теми він майстерно зберіг породу і стиль саме 19-ї Шанель. Тому припускаю, що цей аромат по заслузі оцінять ті, кому класика видається надто шипристою, колючою, холодною чи наразі неприступною.